Несподіване откровення або дипломатія за межами зали засідань ООН. Саманта Павер, яка ще у січні була представником США в організації, розказала на весь світ, як то вирішувала з Віталієм Чуркіним. Постійний представник Росії минулого тижня раптово помер у Нью-Йорку. У Твіттері вона назвала Чуркіна «маестро дипломатії». Користувачі ж звинуватили її у спробі виправдати росіянина. Чи викличе зізнання нову хвилю обурення? Анна Романовська. Ось це стаття в американській газеті «The New York Times». Колишня постійний представник США в ООН назвала її «мій друг російський посол». Розказала, якими були стосунки з Віталієм Чуркіним поза межами центрального офісу у Нью-Йорку. Попри те, що відносини між нашими країнами сильно погіршувалися, у нас на особистому рівні все одно було багато спільного. Ми обоє любили спорт. Запрошували одне одного на матчі. Йому подобалися хокей і теніс, а мені – бейсбол. Російський дипломат був знайомий із батьками Саманти Пауер. Його з дружиною вона запросила у гості на День подяки. Віталій Чуркін – єдиний колега з ООН, який побував у святині моєї божевільної ірландської сім'ї. А під час нашої останньої зустрічі один на один він захопився ідеєю разом викладати в магістратурі після його відставки. Причому обмінявшись ролями, щоб найкраще висвітлити наші позиції. Утім, під час засідань Саманта Пауер жорстко відповідала дипломату. Росія – постійний член ООН і має право вето. Ним вона користувалася не раз. І саме Чуркін оголошував позицію. Чи вам дійсно не соромно? Невже немає нічого, що вас соромило? Хіба активне варварство проти місцевих, убивства дітей зовсім не мучать вас? Чи не лякають вас хоч трохи? Невже немає нічого, про що б ви не брехали або щоб не виправдовували? Американська дипломат вказувала Чуркіну на імперські амбіції Росії. Сам він не втомлювався вибілювати тих, на кого працював. Чуркін заперечував присутність російських військових на Донбасі і анексію Криму. Зараз обов'язки постійного представника Росії в ООН виконує Петро Ільічов, перший заступник Чуркіна. Анна Романовська, новини на Першому.